Я працюю у благодійній організації, що знаходиться у Берліні. В Україні перебуває вже 6 місяців. Моя робота полягає у доставці гуманітарної допомоги, організації фінансової підтримки та збирання благодійних внесків з Німеччини. Ми робимо все можливе, щоб допомагати людям. Я приїхав в Україну через агресію Росії. Я вже маю певний досвід волонтерства в Греції та Іраку. Коли я вперше замислився, чи їхати мені в Україну, я поспілкувався з багатьма своїми друзями, і всі вони підтримували український народ. Особисто я зібрав та передав українцям фінансову допомогу від більше ніж 500 людей з Німеччини, Великої Британії, Швеції, Швейцарії та ще багатьох країн світу. Наразі я займаюся безпосередньою підтримкою нашої команди тут. Ми знаходимо нові фінансові джерела, обробляємо запити на допомогу з різних місць півдня України та окремо з Одеси. Я намагаюсь структуризувати плани залучення різних донорів, приватних осіб та недержавних організацій до цієї допомоги. Наразі ми маємо контакти десь з 10-11 недержавними організаціями з Німеччини, кожна з яких має власні проекти, можливості та плани. Згідно з цими планами, ми визначаємо, хто і чим може допомогти. Of course, I hope that Ukraine wins this war. Звичайно, я сподіваюся, що Україна переможе у цій війні. Зараз гарний шанс для Європи та всього вільного світу підтримувати Україну, яка має небезпечного ворога – Росію. Вона, на жаль, має велику кількість зброї та бажання захопити Україну. Для Євросоюзу та для європейського суспільства дуже важливо, що Україна має шанс на перемогу, бо це атака не лише на Україну, а й на усі демократичні країни Європи. Це також питання, як Європа в подальшому зможе реагувати на загрози безпеки для своїх країн-членів. Бо якщо ми подивимось на європейський континент, то ми чітко бачимо, що Україна є його невід'ємною частиною. Наразі ще не частиною Європейського Союзу, але частиною Європи. Якщо ми дозволимо Україні зараз програти, в майбутньому з'явиться загроза для інших країн, що мають спільний кордон з Росією. І вони насправді налякані з цього приводу. І я вважаю, що це дуже важливий історичний момент для усіх європейських країн, щоб прийняти вірне політичне рішення. Я вже 5 місяців тут. І раніше я не був в Україні. Мені тут подобається. Люди щирі та доброзичливі. Вони насолоджуються життям навіть у такі страшні часи, як зараз. Вони радіють при найменшій можливості. І жага до боротьби за свою свободу тут просто неймовірна. Це дуже вражає, як уся країна згуртувалася, щоб захистити себе. І це дуже надихає. Бачити, як люди, усі організації та влада об'єднались заради спільної мети. Це значно полегшує мою роботу та моє життя, адже з усіх сторін надається необхідна допомога. Я сподіваюся, цей дух залишиться незмінним і після війни. І я впевнений, що це є однією з головних причин, чому Росія не має жодних шансів перемогти Україну. Бо ви маєте незламний дух, і ви дуже сильні люди.